Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Авто в лізинг, можливість стати власником машини в розстрочку або ризик втратити гроші. Що це сьогодні будемо з'ясовувати разом з нашим спікером? Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» керівник бізнесу споживчого кредитування «Приватбанку» Роман Коржак. Пане Роман, я вас вітаю в нашому прес-центрі. Ну, почнемо з очевидного питання. Що ж таке автолізинг, хто не в курсі? Ну, взагалі, треба сказати, що існує дві програми лізингу. Це оперативний лізинг і лізинг фінансовий. Чим вони відрізняються від себе, достатньо просто сказати. Це оренда, як у першому, так і у другому випадку. Але якщо оперативний лізинг – це більш короткий срок лізингу, а фінансовий – це більший срок лізингу. І оперативний лізинг підходить більше для юридичних осіб, а фінансовий лізинг от якраз і підходить для фізичних осіб. Фінансовий лізинг, він, по-перше, нічим не буде відрізнятися від кредитної програми, лише тим, що по закону про лізинг в Україні лізингодавець повинен як мінімум 12 місяців тримати на балансі об'єкт, який передає в лізинг для фізичної особи. Це оренда автомобіля чи як? Так, це оренда автомобіля з правом подальшого викупу цього автотранспорту. А чим лізинг відрізняється від кредиту? Як сказав, це лише в тому, що на протязі 12 місяців клієнт не може переоформити на себе цей об'єкт, навіть якщо він досрочно погасив обов'язкові платежі. А як же зробити покупку БУ авто за допомогою лізингу? Як це відбувається процедура? Дуже просто. Звертається клієнт до відділення банку і там подає заявку, отримує попереднє рішення і потім банк вже обирає той об'єкт, який клієнт вибирає для себе. Це також є різниця між оперативним та фінансовим. У фінансовому лізингу клієнт може обрати для себе той об'єкт, той автотранспорт, який хоче придбати. Банк вже домовляється з продавцем, придбає його на свій баланс і передає по договору лізингу на клієнта. Я от зазначила з приводу того, що про покупку БУ авто за допомогою лізингу можна придбати лише автомобілі вже бувші або ж нові також за допомогою такої. І нові, і колишні використанні. Буде обмеження на, наприклад, по БУ авто, це повинні бути автомобілі, які на момент виконання обов'язків за договором не повинні перевищити 15 років випуску. А які взагалі основні переваги лізингу, якщо перерахувати, у чому переваги такої? Сказати, що якісь переваги є у кредитної програми або у лізингової програми, не можна. Це, ну, суттєво вони не відрізняються, клієнт обирає для себе сам. Якщо говорити про подорожчання продукту, то і лізинг, і кредит, вони будуть, в принципі, однакові. Але для клієнта, який, наприклад, хоче отримати лізингову програму і не планує закривати кредит на протязі 12 місяців, то лізинг при цьому не повинен його відпугувати. Для мене, як для фінансиста і як для клієнта банку, в свою чергу, колись я отримав кредитну програму як споживач, і коли був кризис 2008 року, стовхнувся з тим, що щомісячний платіж для мене був непідйомний, і виникло питання про повернення об'єкту кредитування до банку. І я стикнувся з тим, що це було достатньо сложно. А в лізинговій програмі, якщо ми говоримо про фінансовий лізинг, автомобіль в оренді, і повернути його при наявності якихось фінансових труднощів дуже, дуже просто. Тому, як для споживача, я думаю, що все ж таки лізингова програма буде цікавіша, і як по БУ, так і по новому авто. А з приводу ризиків, чи може от з якимись ризиками зіштовхнутися людина, яка вирішила скористатися таким способом придбання авто, і що це за ризики? Усі ми розуміємо, що ризики для нас які? Це, по-перше, збільшення орендної плати, щомісячного платежу. В цій програмі, і як в кредитній, так і в лізинговій, збільшення можливо лише якщо з банком є домовленість в договорі. В договорі насамперед кажуть, що це не має прив'язки до валюти і не має прив'язки до інфляції. Сума щомісячного платежу, вона не збільшується на протязі всього періоду. Тому цей ризик ми вже відкидаємо. Якщо ми кажемо про ризики в цілому
після того, як виконані всі обов'язки по переоформленні на себе, то Національний банк України зобов'язав усі банки оформлювати всі кредитні договори, нотаріально завіряючи. І тому, якщо клієнт при повному погашенні договору, якщо навіть фінансова установа припинила свою діяльність, він може переоформити на себе цей договір, цей автомобіль на основі того договору, який був нотаріально завірений. А хто може бути лизингодержувачем, чи є якісь критерії та вимоги? Якщо ми кажемо про фізичні особи, лізингоодержувач може бути як за кредитними програмами, це люди з постійним доходом. Якщо навіть з мінімальним, то ми можемо збільшувати авансовий внесок і буде доступна ця програма. Це люди до 60 років, люди, які постійно проживають в Україні і мають постійне місце проживання і місце роботи. А чи може приватний підприємець користатися послугами лізингу? Так, приватний підприємець, да, якщо підприємець працює з НДС, то тоді для нього це буде достатньо вигідна пропозиція, якщо придбати новий автомобіль. Для приватних підприємців в будь-якому випадку кредитна схема, якщо вигідні умови кредитування, будь-то лізинг, будь-то кредит, це оренда, не потрібно всі свої кошти витягувати з бізнесу і отримувати новий автомобіль, достатньо його щомісячно оплачувати як оренду протягом якогось терміну, і цей автомобіль стане його, він стане власником. А за яких умов людині можуть відмовити в отримуванні такої послуги? Стандартна схема оцінювання ризиків в банку, якщо клієнт мав погану кредитну історію, якщо у клієнта є якісь проблеми за існуючими договорами кредитними, тоді банк оставляє за собою право відмовити клієнту. Якщо клієнт колись загубив паспорт і це питання з банком не вирішив, то також буде відмова, але розглянемо це питання з кожним клієнтом індивідуально. Якщо можемо попрацювати з клієнтом, відновити документи або усунути якусь його проблемну кредитну заборгованість, то тоді ми з цим клієнтом будемо продовжувати свої відносини і далі. А чи є якийсь мінімальний розмір авансового платежу? Якщо є, то який він? Наразі 25% стартує мінімальний авансовий платіж. Це для всіх клієнтів, враховуючи ті фактори, що у нас присутня і пандемія, присутні якісь ризики відносно того, що клієнти зменшують свої доходи. Тому банку, в залежності від ситуації, мінімальний аванс буде від 25%. А чи потрібно ще щось доплачувати, крім авансу вартості автомобіля? Лише, я так розумію, оплата послуг нотаріуса. Оце додаткові платежі. Все, що клієнт оплачує, він сплачує авансовий внесок. Є деякі витрати на оформлення транспорту, але це все враховується з авансу, і остаточна сума, яка лишається, вона йде на тіло кредиту, і вже є графік на весь термін і з щомісячним платежем, в який також входить і страхування КАСКО. А чи можливо оформлення лізингу без довідки про доходи, без надання фінансових документів тощо? Наразі ні, буде потрібна довідка про доходи, навіть якщо вона з мінімальним доходом. А чи може клієнт взагалі самостійно знайти на ринку БУ автомобіль і придбати його в лізинг без? Да, так і відбувається. Клієнт знаходить сам собі автомобіль на будь-якому ресурсі, будь-якого продавця, і потім вже з продавцем цього автомобіля приходить до нас в банк, і ми вже ведемо перемовини як з продавцем, так і з покупцем. І банк виступає лише фінансовим плечем у цій угоді. А як взагалі часто проводяться оплата лізингових платежів? Щомісячно, як і по кредитній схемі, щомісячно ануїтетними платежами, рівними платежами за графіком, не менше той суми, яка була встановлена в договорі. Тому якщо клієнт вносить більшими частинами, то він просто закінчує раніше виплату і проценти нараховуються лише на остаток по тілу. А в цей щомісячний платіж що входить? Щомісячний платіж – це платіж по КАСКО страховій і по щомісячний платіж за кредитними обов'язками – тіло і проценти, відсотки. А в якій валюті він може проходити? Лише гривня. Тільки гривня, і тому клієнти це повинно підтримувати в його
рішення отримати лізингову угоду з банком. А в якій страховій компанії здійснюється страхування автомобілів в рамках програми? Є декілька страхових компаній, які акредитовані в банку. Клієнт, який отримує умови предрахунку, і якщо він вже планує підписувати договір, він обирає для себе страхову компанію, з якою надалі буде співпрацювати. На чиє ім'я виписані реєстраційні документи на об'єкт лізингу? За законом про лізинг, то в техпаспорті буде прописаний банк, а клієнт буде отримувати договір лізинговий, на основі якого буде керувати цим транспортним засобом. Також може виїжджати і за кордон, маючи лише договір фінансового лізингу, в якому прописані всі його права, і він має право користуватися автотранспортом на свій розсуд. Ну, до речі, за виїзд за кордон ви вже зазначили, якраз було наступне питання. А взагалі, що можна і чого не можна робити з авто, взятиму лізинг? Все, як і з кредитним авто, будь-які свої бажання, переобладнання, додати газову установку, затонувати скло, будь-що, лише не потрібно робити з седана кабріолет. І такі от будуть основні заперечення від банку. А якщо автомобіль було пошкоджено от у цей період? Клієнт за свій рахунок або за рахунок страхової компанії відшкодовує ті пошкодження, які були нанесені об'єкту лізингу. Що відбувається з правом власності на об'єкт лізингу після закінчення терміну лізингу? Якщо термін закінчено і клієнт вже розрахувався з банком за всіми своїми фінансовими обов'язками, банк надає пакет документів, з якими клієнт може сам відвідати сервісний центр і переоформити на себе цей автотранспорт. Банк дає доручення, банк дає пакет документів, якого достатньо для того, щоб це зробити за місцем проживання в будь-якому сервісному центрі. Про які ще нюанси, можливо, треба знати людині, яка вирішила все ж таки придбати авто в лізинг? Ну, основний нюанс в тому, що хтось вже отримав своє авто, а хто ще ні. Це основний нюанс. Скажіть, така послуга, як лізинг, вона розповсюджується виключно на автомобілі, чи можна придбати таким чином, там, наприклад, квартиру, якусь побутову техніку і тощо? Наразі це працює лише з авто, і для клієнтів, для юридичних осіб, там є обладнання, автомобілі, є програми іпотечного кредитування, але я знаю, що для фізичних осіб розробляється в банку програма, яка зможе запропонувати лізинг і на житло. Але казати, як коли це буде, я ще не готовий. Я так думаю, що скоро, але коли – невідомо. Хочеться трішечки торкнутися теми. Про лізинг ми так досить змістовно поговорили. Нещодавно ми з вами зустрічалися з приводу іпотеки на житло, і от запустилася програма нарешті іпотека 7%. Розкажіть так вкратці, як вона працює, чи вже є перші клієнти і які особливості цієї програми? Так, програма була запущена вже з 1 числа цього місяця, і дуже велика кількість клієнтів, які звернулися до банку з проханням розглянути їх як клієнтів для отримання державної програми під 7%. Скажу так, що на сьогодні базова відсоткова ставка – це 12%. Є деякі умови, які клієнт повинен виконати, це і по об'єкту нерухомості, і клієнт повинен бути з постійним офіційним доходом, і вони можуть розраховувати на програму державного кредитування. Державна програма, вона і говорить про те, що є базові 12, 7 для клієнта, різницю держава буде відшкодовувати за клієнта. Для клієнта обов'язково розуміти, що об'єкт нерухомості повинен бути в будинку, який построєний, здан в експлуатацію не пізніше 2018 року. Тому об'єкт, який придбає клієнт, це буде, я так розумію, або у новобудові, або квартира, яку побудували нещодавно, і це буде вторинний ринок. Якісь конкретні питання, які будуть виникати, це можна буде вже обговорювати в кредитному центрі у нас у відділенні, тоді, коли клієнт вже для себе визначився з об'єктом нерухомості.
А кому зможуть, знову ж таки, от ставила це питання з приводу лізингу, кому можуть відмовити в наданні іпотеки? Відмовлять в будь-якому випадку тим клієнтам, які не пройшли за скорингову програму. Наразі ми приймаємо заявки від всіх клієнтів і приймаємо їх на розгляд за базовою 12%. І коли ми розуміємо, який об'єкт, яка сім'я, які плани на придбання об'єкту нерухомості, ми тоді пропонуємо 7% державної програми. Тобто наразі всі клієнти можуть звернутися у відділення, подати заявку, отримати якесь первинне рішення, і потім вже коли клієнт розуміє, що він планує придбати, він отримує либо 12%, либо 7% від держави. От якщо клієнт, він не приносить довідку про доходи, яка мінімальна цифра, можливо, от можна і сказати, умовно має бути в цій довідці, щоб їй дали іпотеку, кредит? Всі клієнти будуть розраховані індивідуально, але я можу сказати за власним розглядом, те, що я вже бачив по заявкам, ті, які поступили раніше на розгляд, 6500 гривень щомісячного доходу за офіційного по справці дають можливість отримати кредит з авансом майже 50%. Тобто розглядати таких клієнтів також можна. Ну, а частіше клієнти, які придбають іпотеку, вони вже мають половину від вартості, і вони розуміють, на які ризики для себе фінансові вони йдуть, і які обов'язкові платежі вони будуть отримувати щомісячно. Дякую за відповідь. Повертаючись до нашої головної теми, пропоную підсумувати прес-конференцію. Звучала її назва так: авто в лізинг, можливість стати власником машини в розстрочку або ж ризик втратити гроші. Якщо розсудити це або, ваша думка експертна, будь ласка. Ну, для всіх клієнтів, я для себе, наприклад, роблю висновок завжди, не що я отримую, а що я втрачаю. Насамперед, по-перше, сьогодні ми маємо якусь цифру інфляції, розуміємо, що на сьогодні дешевше нічого не стає, тому якщо ми отримуємо на сьогодні автомобіль за умовами, які не зміняться на протязі всього терміну кредитування, то я так думаю, що наразі є велике бажання оформити для себе, наприклад, автомобіль, а вже як мінімум через рік я розумію, що ця фінансова нагрузка для мене буде набагато легша. Тому я так думаю, що наразі найкращий час оформити якийсь автомобіль для себе і вже користуватися ним сьогодні, а не завтра. Що ж, вдячна вам за нашу прес-конференцію. Сьогодні говорили про авто в лізинг, можливість стати власником машини в розстрочку або ризик втратити гроші. Відповідь ви почули від нашого сьогоднішнього спікера, керівника бізнесу споживчого кредитування Приватбанку Романа Коржака. Ще раз вдячні вам за нашу прес-конференцію. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте.